Із приводу свята Різдва Христового і Нового року фірма Migus Autowork бажають своїм клієнтам і всій українській громаді веселих свят і щасливого Нового року. Фірма Migus Autowork полагоджує ремонти всіх автомобільних марок професійною і чесною обслугою. Христос народився! Христос народився, славімо Його. У останньому випуску «Нового шляху українських вістей» читайте репортажі про передріздвяні і різдвяні концерти і святкування в нашій громаді, про відкриття українського консульства в Едмонтоні, яке повинно відбутися цього року, про перспективи надання Заходом, зокрема Канадою, оборонної зброї Україні, про творчість омельєра Олексія Коваля, який недавно виставлявся в Торонто, та інші цікавинки. Шукайте «Новий шлях українських вістей» у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і Едмонтона. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Молебень і молитва на Вайроці продовжується на Western Road. Щонеділі о 4-й годині пополудні при пам'ятнику подяки при монастирі отців Василян на 3100 Western Road, Торонто. Повідомляємо вас про канадське турне чоловічого камерного хору зі Львова під назвою «Додарик». Турне проходитиме з 14 по 21 січня. За інформацією, звертайтесь на dodarikcanadatour2018@gmail.com. У січні 2018 року приєднайтеся до Суспільної служби українців Канади філії Торонто та прийміть участь у інформаційних лекціях проєкту «Жити з гідністю». Психотерапевт професор Ростислав Шамечко буде обговорювати тему знущання над старшими людьми та її вплив на нашу громаду. Лекції відбудуться 21 січня в Українській православній церкві Святого Димитрія, 24 січня у будинку Івана Франка та 31 січня в Українському домі для сеньорів імені святих Петра і Павла. Для подальшої інформації про лекції телефонуйте в Суспільну службу за телефоном 416-763-49-82. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує вас на святкову зустріч «Колядуємо разом з українською громадою». 21 січня о 2 годині пополудні в приміщенні галереї «Кумф» на 145 Еванс Авеню в Торонто. Українські молодіжні ансамблі разом з капелою бандуристів «Золоті струни» та капелою бандуристів Торонто запрошують вас на різдвяний концерт. Неділю 21 січня о 3:30 пополудні в церкві Успіння Пресвятої Богородиці на 3625 Cathedral Road у Місісазі. Запрошуємо вас на вечір колядок. Понеділок 22 січня о 7 годині вечора в приміщенні УНО на 145 Еванс Авеню. Суспільна служба українців Канади запрошує всіх на спільну кутю у четвер 25 січня о 2 годині дня на 2445 Blur Street West. Вступ $25. За інформацією телефонуйте 416-763-49-82. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді та Канадський інститут українських студій запрошує вас на доповідь доктора Андрія Гречило на тему «Українські національні символи, походження, історія, міти». Доповідь відбудеться у четвер 25 січня о 7:30 вечора в Old Mill Toronto на 21 Old Mill Road. Собор Успення Пресвятої Богородиці у Місісазі щиро запрошує вас на новорічний бал, який відбудеться 27 січня у церковній залі, початок о 6 годині. За квитками або детальною інформацією звертайтеся за телефоном 905-279-93-87. Запрошуємо вас на Viva Карнавал в суботу 27 січня в Living Arts Center у Місісазі. За квитками телефонуйте за номером 905-306-6000. Рідна школа і курси українознавства УНО Торонто Захід запрошують вас на навчання. Для нових учнів, які запишуться до школи у січні 2018 року, Українське національне об'єднання Канади покриє кошти за два навчальних півріччя. Школа знаходиться за адресою 105 Ейрнгейт Драйв, Етобіко. Телефон 647-824-1222. Веснівка та чоловічий камерний хор запрошують вас на концерт в першу річницю смерті Зиновія Лавришина – неділю 4 лютого о 3-й годині пополудні у Humber Valley United Church. За інформацією телефонуйте 416-763-2197. Жіноча організація при церкві Святого Димитрія запрошує вас на Lucky Hearts Bingo в суботу 10 лютого о 6-й годині вечора у залі церкви на 135 La Rose Avenue –
За квитками звертайтеся за телефоном 416-239-0577. Організація українських студентів у Ryerson запрошує всіх на трамполін Dodgeball Tournament, що відбудеться 24 лютого від 8.30 до 3 години пополудні у Sky Zone Indoor Trampoline Park на 3636 Hoxton Road у Міссісага. За інформацією та реєстрацією звертайтеся на сторінку facebook.com/USC Ryerson. Ввечері в той самий день відбудеться на Uno 145 Evans Avenue забава від 9 години вечора до 2 години ранку. Організації Україна, Канада, Торонто та Уно Ошави запрошують усіх на відзначення 70-ї річниці третьої хвилі української міграції до Канади із таборів ДІПІ у Німеччині. Це відбудеться 25 лютого о 2 годині пополудні на Уно Торонто, 145 Evans Avenue. Головний доповідач – професор Любомир Луцюк. Канадсько-Української торгової палати вітаємо вас всіх з надходящим Новим роком і святами всього найкращого.